Ми проведемо церемонію освячення цього позашляховика, який був придбаний за допомогою мешканців Виноградівщини та сьогодні відправиться в зону проведення антитерористичної операції. Нині повсякчас і навіки вічні, амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Як говориться в молитві Київського патріархату, ви також себе християнами іменуєте, то поводьте себе як християни, а не як монголо-татари поводите себе, як загарбники і своїм антихристом Путіним лізете на нашу святу Русь Україну. Дайте нам раз і назавжди спокій. Ми хочемо жити без вас. Ми хочемо жити в Європі, як всі нормальні, цивілізовані люди. Хочете йти в Азію, туди вам і дорога. Благословляється і освячується автомобіль. Я дуже горжусь тим, що живу в Україні. На жаль, у нашому селі загинув 19-річний юнак. Наше місто, в якому я навчаюсь, збирає гроші в зону АТО. Тому ви не журіться, вся Україна вас підтримує. Повертайтесь живими. Слава Україні! Які вас зараз почуття переповняють? Я знаю, щоб війна закінчилася, щоб мир був, щоб усі живі залишилися на фронті, здорові вернулися, не тільки в Виноградів, Закарпаття, а всі, котрі там. І щоб доки доїхали, щоб війни не було.